Всім доброго ранку. З вами на зв'язку знову Влад. На годиннику 8 година 36 хвилина ранку. І сьогодні в мене не чай, сьогодні в мене кава з вершками. І сьогодні ми з вами поговоримо про невісну погоду, сьогодні пасмурно, але від цього дуже гарні тіні. І сьогодні ми з вами поговоримо про подорожі. Що вони особисто для мене означають і що вони мені дають, навіщо на них витрачати якісь там кошти. От така буде розмова. Почнемо з того, що коли я навчався в універі, мені здавалося, що подорожувати потрібно мати багато грошей. Ну, не багато, але ну, нормально, тому що дорога, проживання, харчування і так далі. Але як виявилось, звичайно, як виявилось, це не так. Тому що зараз, ще до війни, коли все було гуд, дуже багато літаків, так званих лоукостів. Я, наприклад, літав в Відень, в Австрію, там, за 15 євро в одну сторону. Тобто, це літаком. Це не такі великі гроші, які кожен може собі, я думаю, я надіюсь на це, що не хочу все узагальнювати, але я надіюсь, що реально кожен може це собі дозволити. Людина, яка дійсно хоче, то вона знайде ці мінімальні кошти, щоб політати літаком і злітати літаком в іншу країну. От. І зараз, насправді, навіть якщо немає коштів на дорогу, ви можете. Я просто знаю особисто таких людей, які добралися до, там, до Польщі, умовно, за 0 гривень, 0 копійок. Тому що є і попутки, і, ну, взагалі, реально було б бажання. Просто було б бажання. От. Це перший нюанс. Я думав, що коли ти подорожуєш, то от дорога – це дуже дорого, тому що інша країна, зокрема. Хоча, як виявилось, не обов'язково їхати в іншу країну. Якщо ви ніде не подорожуєте і хочете спробувати, просто поїдьте у вашій країні, в нашій Україні. Та елементарно вийдіть за межі району чи за межі області, поїдьте в інше місто просто. Це вже щось нове, це вже зміна якоїсь обстановки навколо вас, і це якісь нові переживання, нові емоції і нові відчуття. От. Це що на рахунок дороги. Далі житло. Мені здавалося, що житло коштує дорого. Хоча зараз є така штука, яка називається, якщо не помиляюсь, Couchsurfing. Якщо я правильно вимовляю і якщо я не сплутав термін. Це коли ви заходите на спеціальний сайт, там інші люди розміщують якісь свої там апартаменти, і ви можете з ними жити, вони пропонують вам жити там у них абсолютно безкоштовно. Так? Так ви можете завести нових друзів. Так ви можете зустріти нових людей в своєму житті. От, і це круто. Житло у вас також може бути абсолютно безкоштовним. Ось так. От. Ну, якісь мінімальні кошти на їжу в іншій країні, я думаю, десь вже можна знайти. Тут, ну, розумієте, коли ви бачите в цьому якийсь сенс вашого життя, то ви зробите абсолютно любі дії, щоб оцей сенс в ваше життя втілити. Тобто цю подорож. Тому що для вас це важливо. І взагалі так працює насправді з усіма речами в цьому світі. Коли для вас щось дуже важливо, ви прикладаєте максимум зусиль, ви прикладаєте, я не знаю, максимум можливостей, щоб от
то, що ви задумали, втілити в ваше життя. Ну, так воно насправді працює. Принаймні, я так думаю. От. Чому потрібно подорожувати? Чому люди подорожують? Я цього реально не розумів. Думав, ну, типу, окей, ну побачу я щось нове. Ну, буває. Навіщо їхати в іншу країну, подивитися на інших людей, на іншу культуру, на іншу, напевно, етику, на інший етнос, на інші традиції, їжу, звички і так далі. Особисто мене це дуже надихає. Недавно я повернувся з гір з Карпат. Дуже довго вирішував, чи їхати, чи ні. Але я просто обожнюю гори. Це була, як завжди, дуже класна поїздка в гори. Тому що, мені здається, для мене навіть море, якщо брати море, для мене навіть воно мені не приносить стільки задоволення, стільки приносять гори. От. Коли ти дивишся на от щось інакше, коли ти плануєш подорож, туди їдеш, мене це особисто дуже надихає. В тих самих горах ти дивишся на цю природу, ти дивишся на, можливо, такі самі, а неможливо інші дерева, можливо, на такі самі, а можливо, інші річки. І це стосується багато чого. Мене це особисто дуже надихає. От конкретно в цей момент, ну, якщо можна правильно так сказати, то аж хочеться жити, як то кажуть. Ти дивишся на це все і розумієш, скільки ще всього хочеться вивчити, скільки ще хочеться всього зробити, наскільки природа ідеальна. Ну, в моєму розумінні, вона для мене ідеальна. І, не знаю, такі якісь філософські думки. І, можливо, не можливо, а, напевно, з неї потрібно брати приклад. Тому що, от, коли ти дивишся на природу, то в ній якось все дуже гармонійно. Все до толку, як то кажуть. Тобто немає непотрібних речей, все потрібне. Все взаємодіє один з одним. І круто від цього функціонує. От. І подорожі мене реально надихають, приходять дуже багато нових ідей. Приходить дуже багато нових вражень. Від цього відчувається якась певна ейфорія в організмі. І ззаді ростуть крила. От. І коли ви їдете взагалі, наприклад, в іншу країну, це взагалі інша історія. Тому що в іншій країні інші люди, як я кажу. Можливо, вони такі самі, як і тут, але ні, коли ви починаєте слідкувати за ними. Коли ви дивитесь на архітектуру, яка була побудована і існує в цій країні, так? Коли ви дивитесь на їжу, я дуже люблю їсти, і їжа мене також надихає, традиційна національна кухня інших країн, то ви розумієте, наскільки великий цей світ і водночас наскільки маленький. От. Ви розумієте, що країн настільки багато місць, що вам не вистачить абсолютно всього вашого життя, щоб побувати в кожному. І з одної сторони це трошки сумно, але з іншої ви розумієте, що ви все життя можете чимось або кимось надихатись. І це круто. Це круто, подорожі дарують нові враження, а особливо, коли ви
їдете там не на пару днів, а на якийсь тривалий термін. От у мене була поїздка в Албанію, я вже говорив раніше, минулого року, минулого літа. Ми їздили на 35 днів, трішки більше, чим на місяць. І, ну, тобто ми жили там і працювали, і це був дуже кайфовий досвід і дуже кайфове поєднання роботи і відпочинку. Це просто одне з кращих, що траплялось у моєму житті, ну, не тільки професійному, а й взагалі в моєму житті, так? І от оце дуже круто. Це дуже круто, тому що ця поїздка запам'яталася нам, тому що ми жили серед місцевих людей, ми їли місцеву їжу, ми бачили місцеві звички, місцеву архітектуру, просто неймовірні краєвиди гір, тому що з одного боку гори в Албанії, там де ми жили, місто Вльора, з іншого море, два моря, Адріатичне і Іонічне. І це такі враження, це ти дивишся на це все, і ти розумієш, що ти живеш не просто так. Тобі хочеться жити, тобі хочеться побачити ще більше таких краєвидів, тобі хочеться з'їздити в інші країни, подивитися, як там живуть. Перейняти, можливо, якийсь досвід в інших людей. Якісь звички, корисні, і не тільки. Якісь традиції. І мене це дуже надихає. І я зрозумів, що без подорожів, напевно, дуже важко прожити. Особисто для мене. Тому що навіть коли я там від'їжджаю від свого міста на 40 кілометрів до своєї бабусі, то для мене це вже подорож. Це зміна обстановки. В тебе мозок перемикається, він починає абсолютно по-іншому працювати. Тому що оці речі, які ти бачиш кожен день, вони вже тобі приїлися, ти вже кожен день дивишся на них і, ну, сприймаєш це як дане. А там щось інше. І не потрібно обов'язково їхати в іншу країну, тим більше в нинішній ситуації, коли в країні війна, ви можете виїхати в інше місто в своїй області чи в сусідній. Ви можете просто поїхати до родичів якихось або до бабусі. І от в цей момент ви зрозумієте, що ви робите це, напевно, не просто так. Тому що я впевнений, в якійсь мірі подорожі кожного з нас надихають. Ну, зміна обстановки, як я і кажу. Я думаю, вам сподобається. Вам сподобається, тому що це одна з тих речей, заради якої варто жити. Мені так здається, моя така думка. От, і коли я взагалі знаходжусь в якійсь подорожі, то я відчуваю, що сумую за домом, тому що, ну, ти звикаєш до міста, до людей, до обстановки, до навколишніх якихось факторів, там, навколишнього середовища. І от в мене, навіть коли ми були в тій самій Албанії, там буквально через тиждень, через півтора, я вже дуже хотів додому. І це було цікаво спостерігати за собою, тому що коли ми через 35 днів, коли у нас закінчилась подорож, ми вже повернулись до України. В Україні ти вже згадуєш Албанію, я ще до сих пір її згадую і хочу туди назад. Якось це дуже дивно. Працює в такому двосторонньому напрямку. От, але так якось і працює. Тому подорожі це особисто
в моєму житті це дуже важливий фактор для розвитку. Перш за все для розвитку. Тому що неможливо постійно, неможливо чомусь новому навчитися, якщо не побачити це щось нове. Так? Не побачити, не пощупати, не відчути, не надихнутись. Ви постійно будете не навчатись чомусь новому, да, якщо ви знаходитесь там, де ви знаходитесь. Це стосується, може стосуватися і професії, так? Ви хочете навчитися в своїй професії чомусь новому. Що потрібно зробити? Дуже просто. Вам просто потрібно знайти людину, яка знає краще, більше в цій професії за вас. І зробити так, щоб вона поділилась, захотіла поділитися своїм досвідом. Щоб вона вас чогось навчила. От так можна навчитись, один з варіантів, навчитись чомусь новому. І це самий ефективний варіант, мені здається. Коли людина, яка пройшла якийсь шлях, може вас цьому шляху навчити. А подорожі так впливають на вас в цілому. Ви бачите щось інше, щось, можливо, трішки інакше, а можливо, взагалі кардинально нове. І от, я не знаю, як це працює в моєму випадку. От просто от купа ідей, от купа, аж пре, тебе аж розпирає, аж ти розумієш, вау, надо щось робити. От такий стан виникає особисто в мене. Тому якось так. Це, я думаю, все, що я хотів сказати в сьогоднішньому ранковому подкасті. Надіюсь, вам було цікаво. Надіюсь, дане відео вас надихне, і ви, якщо не робили, не подорожували, ви зробите якусь свою маленьку мікро-макро подорож і відчуєте все те, що я говорив в даному відео, на собі. І в коментарях напишете дякую. Можете і написати. От. Я вам дякую за перегляд даного відео. Я буду допивати свою смачну ранкову каву. З вас лайк або дизлайк. Я думаю, це не важливо. Можете підписуватись, а можете і не підписуватись на канал. Але в будь-якому випадку я вам дякую. Стараюсь робити україномовний, якісний україномовний контент для вас. І до зустрічі з вами в наступних подкастах, в наступних відео на моєму каналі. Смачно. Дуже смачно. Ну а тепер точно бувайте.